Усе, що ти побачиш у вісні, твої аеродроми запасні, трава в басейнах і птахи в депо, осіннє пересіяне тепло, усе лежить під товщою морів. Команди торгівельних кораблів виловлюють із вугільного тла підводних духів ламані тіла. Не сплять до ранку, збившись зі шляху, минають темінь, мічену, суху, з вогнем і льодом, з серця та душі вганяються негоди і дощі. І капітани чорної зими, тікаючи від томи і тюрми, вже сваряться заведено в імлі, затоплюючи власні кораблі, пропалюють ракетами туман і висипають щедро в океан печальний чай цейлонських узбереж. Тепер і ти до ранку не заснеш.